І помитися можна, і форму попрати. У Чернівцях солдати разом із волонтерами облаштували мобільний банно-пральний комплекс. На базі вантажних причепів сконструювали душову, а окремо ще й міні-хімчистку. Тож, щоразу після ліквідації рашистів наші хлопці будуть чисті і охайні. Як виглядає дивотехніка на колесах, бачили мої колеги. Вода є холодна, гаряча. От, працює вона автономно, нагрівається от з цього котла, йде подача гарячої води. І солдати в комфортних умовах можуть приймати душ от, після активних якихось завдань. Одразу і не віриться, що ця душова, де можуть помитися одночасно п'ятеро військових, сконструйована на колесах. Облаштувати її для власних потреб ще 3 тижні тому вирішили солдати цієї частини. До справи долучилися волонтери та доброчинці, і ось результат. В польових умовах не завжди є можливість нормально там помитися, доглянути за собою. Ну, тобто гігієна – це важливо. Наші солдати мають виглядати охайно, ну точно не так, як російські. Стару, але таку необхідну раму під душову знайшли у одному із сіл Кіцманської громади. Тамтешні майстри одразу ж взялися до роботи. Пройшовши селом, ну, були варіанти, і на одній зупинилися. Витягнули ту раму, яка вже десь років 20 сиділа в бур'янах, довели її до ряду, і хлопці приступили до цієї роботи. З першої дні це було видно, що це легко піде, і воно так воно і пішло. І справа зроблена, і я хочу ще раз подякувати цим людям за труд. Згодом на очі натрапив ще й цей вагончик. Йому військові теж вирішили дати друге життя. Тож тепер це мобільна пральня. Тут є декілька пральних машинок та місце для чистого одягу. Результатом задоволені усі – і майстри, і ті, хто допомагав фінансово. Зокрема, і Євген – адвокат і науковець із Дніпра. До Чернівців чоловік привіз свою родину і тут залишився волонтерити. По життю раніше завжди був пацифістом, тобто я не військовий, ніколи не мав жодної військової освіти і досвіду взагалі. І, скажімо так, я на своєму місці вважаю, що я зараз можу робити добру справу для армії за рахунок своїх зв'язків, за рахунок якихось логістичних послуг. Вважаю, що зараз кожен має працювати на перемогу. До цієї роботи залучилась колосальна кількість людей. Якщо так сумарно з голови взяти, це десь близько 60 людей, які ну от за 3 тижні створили практично з однієї рами причепу 2 мобільні комплекси, які поїдуть на передову. Доброчинців, які витратили свій час і гроші, військові вирішили відзначити подяками. Адже кожна людина, яка зараз на своєму місці, день за днем приближає перемогу. Мар'яна Кибич, Максим Демко, Чернівецький промінь.